І до медичних тем. Волинянка посмертно стала доноркою. Її нирки лікарі Нововолинська та Львова пересадили відразу двом пацієнткам. 66-річна мешканка Нововолинська потрапила в медзаклад з діагнозом внутрішньомозковий крововилив. На жаль, її життя обірвалося. Рідні дали дозвіл на трансплантацію органів для порятунку інших людей. Перед операцією медики створили коридор пошани та вшанували хвилиною мовчання жартовний вчинок, віддячуючи таким чином рідним та жінці за згоду на посмертне донорство. Вилучені в померлої нирки у спеціальному боксі транспортували до Львова, де пересадили двом жінкам. Вони перебували на гемодіалізі, і трансплантація нирки була для них другим шансом на життя. Стан жінок після операції відмінний. Відтепер у них є змога повноцінно жити.